Доброго вечора. В ефірі «Тема дня». Відсьогодні почала діяти диференційована оплата за проїзд в громадському транспорті Тернополя. Зокрема, новий тариф зачепить лише тих, хто не має карти тернополянина або проїзного квитка. Для них вартість проїзду збільшиться на 1 гривню. Наші кореспонденти запитали тернополян, як вони ставляться до такого нововведення. Це зупинка кооперативний технікум. Тролейбус номер 11 курсує із 6 ранку. Тернополян Петро Бендерський розраховується готівкою за новим тарифом 6 гривень. Не дуже добре, бо немає умов ліпших ніяких. А тарифи піднімають, а умов ніяких не покращується. У цьому тролейбусі працює кондуктор громадського транспорту Ірина Брусь. Не всі ще знають, ще реагують спокійно. Проблем таких немає. Навіть здачею з готівки немає. Я думала, що будуть проблеми. Приготувала собі трошки своїх грошей на здачу, але нормально. Всього вибито 442, а 218, значить, майже так і так. На зупинку Бержанська, що мікрорайоні «Дружба», приїхала маршрутка номер 27. Вона курсує від 7 години ранку. Водій Іван Принь надав нам проїзний квиток до 10 години 45 хвилин. Цією маршруткою проїхали 134 пасажири. Погано ставляться, бо не треба було того ворушити. Вже все було втихомирилося нормально, хай би так і було. Людей поменшало. Цією маршруткою їде тернополян Павло Панчишин. Каже, розраховувався готівкою, заплатив 7 гривень. Негативно. Хотілося, щоб були трохи менше тариф. Якось так, менше більше, ну, щоб тарифи вже якісь стабілізувалися. Пенсіонерка Олена Ілюсь отримала квиток по файній картці тернополянина. Їде безкоштовно. Яка якість? Ви що, не бачите? Подивіться. Ну. Це що? Самі ви бачите. І це ми їздимо, от за що це платять люди? О 11 годині під кабінетом, де працівники компанії «Системний зв'язок» приймають документи і видають персоніфіковані картки тернополян, на черзі 18 людей. Тернополян Ігор Макарчук прийшов забрати картку, подавав документи на її оформлення 20 листопада. Мені ніякої відповіді, я цілий тиждень вже дзвоню по тих номерах, що там є, ніхто трубки не підносить, каже, що чекайте відповідь з оператором. Або вибиває, або просто гудки йдуть, і ніхто трубки не піднімає. Я спеціально виготовляв карточку, бо знав, що буде з 20 грудня підняття проїзду. Люди, які подали документи на картку тернополянина, можуть її забрати за 25 календарних днів. Коштує вона 57 гривень, повідомляє начальник відділу автоматизованої системи оплати Христина Бабій. Так само, як вчора, позавчора, кількість людей не збільшилася, подача, видача карток, все в звичному режимі робочому. Не можу сказати, що людей більше на подання чи більше на отримання, можу навіть сказати, що більше на отримання, тому що ми зараз маємо нову партію карток по 26.11. Тобто люди вже за той період часу сюди приходять їх забирати. За вчорашній день було 181 картка, тобто практично кожного дня до 200 карток ми видаємо це всі категорії – це учні, студенти, мешканці і пільговики. Від 1 листопада отримали приблизно більше 4 тисяч заявок. Зараз половину вже карток отримали, ще очікуємо на другу половину людей, картки вже готові. Це в основному зв'язано з введенням трьохрівного тарифу. Цей, скажімо так, пожвавішала подача заяв і відповідно зараз вже є картки готові, можна отримати. Половину вже отримав. Загалом зараз в системі більше 97 тисяч персоніфікованих карток. Подано заявок і видано десь на 2 тисячі менше приблизно. Ще десь 2 готові до видачі. І неперсоніфікованих 43 тисячі карток в оберті транспортних карток, які придбались в пункті продажу. Представник громадської організації «Центр локального розвитку та громадських ініціатив» Іван Рудакевич, який проводив моніторинг вартості проїзду в громадському транспорті у всіх обласних центрах України, прокоментував збільшення тарифів так. Я би радив нашим представникам міської ради поїхати до своїх однопартійців Івано-Франківськ і дізнатися, як там тролейбуси їздять по 3 гривні. Наприклад, Хмельницького – 5,5 гривні за проїзд. В Києві є маршрутки по 6 гривень. Це в Києві, де відстані на порядок більше, ніж 3. Сьогодні про зміни у вартості проїзду в громадському транспорті, про створення нової транспортної моделі міста та нові автобуси ми поговорили із Ігорем Мединським, начальником управління транспорту Тернопільської міської ради.
Отже, від сьогодні почав діяти диференційована оплата за проїзд. І ми розуміємо, що по карті тернополянина або за проїзним це дешевше. От який відсоток наших мешканців вже зробили картки тернополянина або використовують проїзний квиток? Дуже правильно поставлене вами запитання, і мені здається, вперше з сторони журналістів, власне, вступив в силу диференційований проїзд, вірніше, диференційована оплата за проїзд. Бо всі чомусь наголошують, що відбулася зміна тарифу. Тариф залишився такий, який він був. 5 гривень в тролейбусах і 6 гривень в автобусах. Диференціація дійсно вступила з сьогоднішнього дня по тарифу лише з одною і однією метою, щоб переконати тим самим пасажира, щоб він купляв електронний квиток або виготовляв персоніфікований електронний квиток, чи то учень, чи то студент, чи то мешканець, чи це працюючий в місті Тернополі, чи це приїжджий в місті Тернопіль, в місто Тернопіль, який би купив собі, поповнив електронний квиток, поповнив його на декілька гривень і мав можливість їздити по тому тарифу, який встановлений 5 гривень в тролейбусі, 6 гривень в автобусі. Всі решту тарифи – це диференціація. І я сказав, з якою метою вона зроблена. Адже ж люди хочуть знати, який є реальний прибуток того перевізника, які є реальні розходи і чи є об'єктивний чи необ'єктивно встановлений той тариф. То сьогодні ми просто тим самим просимо їх послухайте, прислухайтеся до нас. І все буде гаразд. Ніяких не буде в майбутньому сумнівів щодо зміни тарифу чи інших речей в цьому виді діяльності. От, власне, скільки людей використовують зараз картки, розраховуються за допомогою картки? Я маю інформацію з товариства системний зв'язок, яке виготовляє і видає ці електронні квитки. То ми станом на сьогоднішній день маємо десь в межах 130 тисяч вже разом всіх взятих наших мешканців, наших пасажирів, які мають електронні квитки. Це практично і фактично майже та кількість пасажирів, яка щодня користується громадським пасажирським транспортом. І я думаю, що це правильно зроблено людьми. Повірте, що одна гривня, якщо в диференційованому тарифі, мені здається, якщо її множити там на якихось в рік 500-600 їздок, то це 500-600 гривень. Я думаю, що варто економити. Вчора затвердили бюджет міста на 2019 рік. От було відомо, що попередньо на компенсацію перевізникам за пільгові перевезення мало бути виділено близько 60 мільйонів гривень. Чи вони так і затверджені в цьому бюджеті, і чи їх буде достатньо для того, щоб тариф не змінювався? Так, дійсно, бюджетом передбачено в межах 61 мільйону коштів по втратах за пільгові перевезення. І я хочу сказати, що це дійсно в повному обсязі компенсація буде, що електро, що авто. Я розумію, що це в повному обсязі, в якому відношенні? В відношенні тому, що компенсація буде відбуватися не від 5 гривень в тролейбусі і не від 6 гривень в автобусі, а від 4 гривень. Але якщо від 4 гривень, так як затверджено рішення виконавчого комітету, то буде в повному 100% обсязі. Я думаю, що це буде досить позитивно впливати на стан громадського пасажирського транспорту. І я думаю, що правильно зроблено те, що ми зірвали перші по всій Україні зміну цього тарифу. І я дуже би хотів, щоб як кінцева мета, то це був поступово поміняний громадський пасажирський транспорт, починаючи від автобусів і навіть тролейбусів, щоб якість їх і надання послуг було значно якісніше. Все ж таки, чи планується різниця в оплаті карткою тернополянина і проїзним? Чи вона буде сталою? Одна вартість буде? Так, поки що виконкомом затверджені такі тарифи, які вони сьогодні діють, і іншого поки що і близько не планується.
17 грудня у сесійній залі Тернопільської міської ради відбулася презентація рекомендацій нової транспортної моделі міста, також плани міської сталої мобільності та нової маршрутної мережі громадського транспорту. От хто проводив дослідження, скільки воно тривало і як відбувалось? Було оголошено конкурс щодо розробки транспортної моделі маршрутної мережі. Для чого це все зроблено? Перш за все, транспортна модель. Я хотів би, щоб тим, кому не зрозуміло, що означає розробка транспортної моделі, то я хочу сказати наступне, що це всі параметри, всі можливості вулиць, перехресть, там інших моментів, що стосується дороги. Все це було опрацьовано, все це було обстежено, і як кінцевий результат це буде для проєктантів, коли буде робитися та чи інша ділянка дороги, той чи інший вузол, та чи інше перехрестя, коли буде проєктантом робитися проєктно-кошторисна документація на те, щоб відремонтувати, побудувати і таке інше. Зрозуміло, що транспортна модель – це буде якби такий чудесний порадник, щоб зробити це найкраще, найоптимальніше з кінцевим результатом, щоб і пропускна здатність була, і в який напрямок спрямувати правильно, де менш завантажено, де, щоб пропускна здатність була максимальною, і щоб мінімізувати навіть в часи пік оці елементарні затори. Що це на простий, як кажуть в народі, хлопський розум означає транспортна модель? Я прирівняю це до мужчини, на якого потрібно буде шити костюм. Тобто всі параметри абсолютно відзнімаються, вивчаються, тобто вимірюються, даються, наприклад, на пошиття, і 100%, коли буде цей швець шити той костюм по тих параметрах, які будуть заміряні з цього мужчини, вони будуть абсолютно відповідати, і цей костюм буде дуже точно підібраний на цього мужчину. Транспортна модель говорить про те саме, що всі обстеження, всі розміри навантажень будь-яких на всі вузли, перехрестя, вулиці є відпрацьовані, і коли ми будемо замовляти проєктно-кошторисну документацію на ту чи іншу ділянку дороги, щоб її відремонтувати або побудувати, ми будемо мати точні параметри, виходячи з транспортної обстежень в цій транспортній моделі. І ми будемо робити правильно, точно і грамотно. Я хочу наголосити про те, що транспортна модель буквально в трьох містах є нашої України. Це Київ, Львів і Тернопіль. Зараз починають і інші міста розробляти такі речі, бо вони є вкрай необхідні. То те саме, що знати табличку множення, ділення, додавання, віднімання. Після того можна братися за якісь вирішування тих чи інших складних прикладів. Так само транспортна модель. Якщо вона є, можна потім вирішувати ті чи інші проблеми щодо, ще раз повторюся, будівництва вулиць, перехресть, якихось розв'язок і таке інше. Тільки з одною метою, щоб розгрузити максимально від заторів всі-всі розв'язки, перехрестя і вулиці. Власне, ви сказали, що ще у двох містах, окрім нашого, є ця транспортна модель міста. Чи аналізували ви їхню ефективність цієї моделі в інших містах? Ні, звичайно, що цього я не робив, тому що це ви собі не уявляєте, які це потрібно об'єми обстежити, креслень, потім в журналах переглядати, вивчати всі ці дослідження, всі ці цифри. Це є надзвичайно об'ємна робота, це надзвичайно багато креслень і таке інше. Тобто, на жаль, по інших містах ті справи вивчити я не мав можливості і часу.
Також на презентації йшла мова про те, що буде оновлена система руху громадського транспорту. Тобто ми можемо це розуміти як зміна маршрутів. Я хочу сказати, що теж так, була опрацьована маршрутна мережа, була обстежена, опитано пасажирів, мешканців, і потім була сформована маршрутна мережа. Звичайно, що якогось корінного радикалізму в її зміні немає, але по дуже багатьох маршрутах є дуже гарні пропозиції, які мені фактично як фахівцю дуже сподобалося, і я думаю, що при формуванні маршрутної мережі, яку будемо вносити на затвердження виконавчого комітету, але перед тим це будуть громадські слухання, перед тим це буде вона опублікована на сайті міської ради, бажаючи її там опрацювати і внести свої пропозиції, будемо дуже раді, тому що це робиться для тернополян, для пасажирів. Але те, що сьогодні запропоновано, є дуже хорошим, і я думаю, що багато речей із цього я буду вносити на засідання виконавчого комітету, щоб прийняли до уваги і затвердили так, як би нам пропонує ця маршрутна мережа, яка є опрацьована цією компанією. Зараз тернополяни можуть десь ознайомитися з цими напрацюваннями? Так, однозначно, поки що вони знаходяться в мене в управлінні. Це я ще раз повторюю, це велетенські об'єми. Це так, велетенські об'єми. І якщо, наприклад, ними зайнятися, то це в межах продуктивної праці, це буде в межах тижня. На сайті Прозоро 19 листопада був укладений договір між директором підприємства Андрієм Мастюхом та чеською фірмою про закупівлю міських та приміських автобусів. Загальна сума закупівлі – 408 тисяч євро. От скільки автобусів закуплено? 20 одиниць автобусів. Автобуси, які є не нижчі по екології Євро 5. І оскільки я знаю про те, що цьогоріч ми вже хочемо, тобто тільки не знаю, чи встигне чеська сторона наші вимоги виконати, і цьогоріч поставити вже 2 автобуси ми хочемо отримати. Тобто зараз залежить від чеської сторони, не від нас. Кошти в нас є, ми готові проплатити, але ми хочемо від них вимагати те, що було закладено в конкурсному договорі. І це є правильно, і я думаю, коли встигне чеська сторона це зробити, то ми оперативно ці автобуси переженемо з Чехії сюди і поставимо їх на маршрутну мережу. Так, є гарний задум про створення транспортної компанії, комунальної компанії. І зрозуміло, що ми хочемо, щоб там були і тролейбуси, і автобуси в цій компанії. І зрозуміло, щоб ці автобуси і тролейбуси були значно комфортніші вже з кожним роком, ніж ми сьогодні маємо. Які автобуси їдуть до Тернополя? Їде МАН А21 міського класу, трьохдверний і вмістимість до 100 чоловік. Тобто вони схожі на ті, які вже курсують? Так, однозначно так. Однозначно, що так. От укладений договір був 19 листопада, зараз так. Вже 20 грудня. Чому такий тривалий процес купівлі автобусів? Договір укладений на 2 роки, на поставку цих автобусів на 2 роки. І все виключно на перших порах, і я думаю, що і зараз, впирається в кошти. Чи тернополянам буде безпечно пересуватися в таких автобусах, оскільки вони вже були в користуванні? Так, однозначно так, тому що, чому я сказав, що затримує сторона чеська, тому що ми виставили свої вимоги. Власне, найперше – це безпека. Тобто це мають бути безпечні. Безпечно як газове обладнання, так і ходова, так і двигун, і все решту. Тобто через те і ми, не знаємо, чи цього року встигнуть вони забезпечити наші вимоги і отримати тих перших 2 автобуси. Якщо вони наші вимоги витримають, то звичайно, що цьогоріч буде тих 2 автобуси. От ми розуміємо, що транспорт, який вже був у використанні, він потребує більше коштів для ремонту. Чи виправдано витрати і купівля автобусів, вже які були в користуванні, враховуючи те, що на них будуть значно більші розходи для ремонту? Чи простіше було придбати дорожчі і нові автобуси? Нове є нове, це однозначно, але
І ці, які ми, наприклад, купили, цей автобус, який ми купили, він, ну, поки що не створює проблем з витратами на його отримання. Зрозуміло, що автобус в порівнянні з тими, що їздять сьогодні в місті Тернополі, він є дороговартісніший, він є більший, об'ємніший, а будь-яка деталь до нього, звичайно, що є дорожчою, це однозначно, що так. Ну, але безплатно нічого не буває. І дешево, ну, дешево є те, що є за дешево. Чи зміняться тарифи на проїзд, оплату проїзду, коли вже почнуть курсувати нові автобуси? Ну, про це сьогодні важко говорити. Що таке зміна тарифу? Це розрахунки, і розрахунки, які подаються у відповідності до положень, які регламентують, які затверджені наказом міністра. Тому про розрахунки говорити так, от коли я хочу, і чи там, якщо комфорт кращий, має бути дорожчий, це не можна так говорити. Тариф формується виключно на підставі положення, яке затверджене наказом міністра, і ні одна буква не може бути чи цифра десь змінена, тому що це все контрольоване. Це все контрольоване, і відповідно, що тариф тільки таким чином формується. От, і затверджується. Це не може бути від якогось, наприклад, психологічного фактору змінений тариф. Категорично ні. Тобто, коли почнуть курсувати цих два нових автобуси, тариф залишиться цей самий, тобто цього року змін не буде. Але можливо, що вони будуть вже, коли прийдуть решта автобусів. Однозначно, що зміни тарифу цьогоріч, то я просто, пробачте, я не переживу тих психологічних стресів, що стосується зміни тарифів. Але, ви знаєте, мабуть, хірурги також переживають перед операціями своїми теж якісь певні психологічні стреси, але вони це мусять робити. Вони на це зголосилися, вони на це погодилися, вони це мусять робити, і вони розуміють, які наслідки після оперативного втручання будуть, коли людина виходить, буде з наркозів, таке інше, але вони розуміють, що це продовжить людині життя або поверне здоров'я. Тому ми цей тариф – це продовження життя роботи громадського пасажирського транспорту, і відповідно, і в майбутньому це певний розвиток його. Ми не можемо зупинитися. Ніякій сфері нашого життя ми не можемо зупинитися на місці. Тобто два автобуси ми вже очікуємо цього року, коли ж, ну, до якого числа, приблизно, можливо, місяця, ми будемо очікувати решта тих автобусів, які ми замовили вже. Ну, не зовсім місяця. Час очікування, я ще раз говорю, може бути значно довший через те, що це і кошти, і друга сторона, яка взяла на себе протягом 2 років поставити ці автобуси. В ефірі була тема дня. Сьогодні Ігор Мединський, начальник управління транспорту Тернопільської міської ради, прокоментував зміни у вартості проїзду в громадському транспорті Тернополя, створення нової транспортної моделі міста та нові автобуси. Я з вами прощаюся, а завтра, 21 грудня, відбудуться звіти наживо, де наш мер прозвітує про свою діяльність за рік.